и понадежнее, потому что эта группа не преодолевала такие расстояния. Поэтому, когда мы говорим об утомляемости «Динамо», мы имеем условную вот эту, временную утомляемость. Здорово, Вербич проходит удар, гол, но это соло Вербича просто потрясающее. Просто потрясающее соло Вербича. Да, нам будет тебя, Бенямин, не хватать в Лондоні. На Стамфорд-Брідж, так. Конечно. В першому матчі, де, на жаль, він не буде присутній на полі через перебір жовтих карток. 2-0. Бенямін Вербіч, шостий м'яч забиває у своєму 17-му поєдинку в УПЛ. І не забуваємо, що другий голеодор за кількістю забитих м'ячів в Олександра Хацкевича в цьому сезоні. Після Віктора Ценкова, звісно, тому що у Віктора Ценкова результативних ударів 9. Зліва все починалося, зліва продовжилося, зліва закінчилося. Через центральну зону все це Бенямін Вербіч сам взяв м'яч під контроль. Математичний такий радіус по кратчайшому розстоянню проходить Бенямін, преодолеває, навіть не оббігає фактично суперників, у нього здесь... буквально какие-то минимальнейшие совершенно углы он меняет и очень здорово направляет мяч правой ногой в дальний угол. І неймовірно хороша швидкість, особливо, да, якщо ми говоримо про зимові збори, які щойно минули, і про лише третій офіційний матч для Київського «Динамо». Бенямін Вербіч.